Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал. Я к чему говорю? К тому, что у ВСУ сил все равно достаточно, людей достаточно, точно оружие поставляется, дроны поставляются. Просто помните, вот мы с вами как раз все время, у нас здесь позиция схожая, общая, да, что никакого шапкозакидательства, никаких рассказов, к концу мая мы победим. Да, но вот к концу мая закончатся боевые действия. Но, к сожалению, это много звучало. К концу мая закончится май. Из уст чиновников. Не, ну я говорю о том, да, что вот чиновников и, не военного плана. К концу мая может закончиться только май. Да, поэтому должна быть планомерная работа по отделению зерн от плевел, шаг за шагом, и в том числе проработка того... Не надо недооценивать врага, не надо недооценивать его силу, не надо недооценивать, кто за ним стоит, не надо придумывать себе, что укомплектованность бригад низкая, она высокая. Да. Здесь не надо никаких иллюзий. И они не бегут, недооценивать врага не надо. А то вы посмотрите, что делают европейцы. Я абсолютно согласен. Они выходят на фазу мобилизации широких масс европейцев. Сколько они мобилизуют, другой вопрос. Но миллиончик-то они подымут, накупят, подымут, по пригородам пройдут. Миллион мобилизаторов. По пригородам. Кто там поднимут, поднимут. Не надо. Конечно, поднимут. Дмитрий Олегович, я при всем уважении, но... И я очень буду рад, если окажетесь правы вы, и они рухнут сами. Но мы обязаны допускать вероятность, что они не рухнут, потому что они все предыдущие разы почему-то не рухнули. Хотя они должны были 25 раз уже рухнуть. Поэтому давайте исходить из того, что миллион пятьсот они мобилизуют, 2 миллиона они вооружат, из них 500 000, извините, украинских гастарбайтеров, и мы получим не в 2029 году, как говорит Писториус, а в 2027 году армию в 2 миллиона человек у наших границ. Давайте исходить из этого наихудшего варианта. Ну, а если вы окажетесь правы, и они рухнут, я лично вам самый дорогой вискарь, который к тому времени может быть купить в Москве, я обязательно куплю. Но давайте исходить из того, что наш враг силен, беспощаден, организационно последователен, и у него дофига денег. Вы понимаете? Мы все про финансовый кризис на Западе, а денег-то у них дофига. Потому что они печатают их сами. Правильно. И пока электричество от их печатного станка, Дмитрий Олегович, при всем моем уважении, никто отключать не собирается. Динаміка боїв на фронті поступово змінює вектор. Росіяни за інерцією ще намагаються атакувати, але здебільшого без територіальних здобутків. Натомість їхні втрати ростуть з кожним днем. Так, за 10 днів червня ЗСУ ліквідувало 550 артсистем, що є найбільшим швидкісним знищенням ворожої арти за всю війну. Харківський фронт. Минув місяць відтоді, як росіяни відкрили новий фронт на півночі Харківщини і оголосили наступ на Харків. Уже 3 тижні на цій лінії фронту немає жодних змін. Але окупанти не полишають свого задуму і на місце знищених підрозділів перекидають нові. Однак не з Росії, а з інших ділянок фронту, зокрема з-під Кліщеївки біля Часового Яру і з Корахівського напрямку. Відтак на деяких ділянках на Донеччині стало трохи спокійніше. ЗСУ продовжують контрнаступати. У Вовчанську тривають міські бої, наша піхота повертає під свій контроль будинок за будинком. Зокрема, днями відбувся потужний удар по селу Глибоке, де рашисти концентрувались для наступу на Липці. Спершу по селу бомбами відпрацювала наша авіація, а пізніше туди заїхали Бредлі та суттєво прирядили ворожі ряди. Крім того, Україна здійснила перший історичний авіаудар по території Російської Федерації, знищивши на Білогородщині будівлю, де був розташований оперативний штаб угрупування «Північ» Збройних сил Російської Федерації, який керував наступом на Харківщину. У Часовому Ярі почались міські бої. Упродовж тижня росіяни почали активно заходити в район канал, який віддалений від іншої частини міста каналом Сіверського Дінця. Раніше вони оточили цю територію з 3 сторін, а потім, прикриваючись масованим обстрілом та авіаударами, пішли на міцні штурми. Їм вдалося зайняти кілька східних кварталів, які становлять 50% району. Ймовірно, невдовзі силам оборони доведеться залишити весь квартал і відступити у правобережну частину міста, але наразі за кожну висотку тривають запеклі бої. З північного флангу
флангу ворог так і не зумів зайти в Калинівку, але на південному росіяни довершили окупацію Іванівського, частина якого останні кілька тижнів перебувала в сірій зоні. Оборонці Кліщіївки втримали натиск і частково поліпшили своє становище в селі. Пост Авдіївський фронт. Після провалу біля Очеретяного ЗСУ все ще не можуть стабілізувати цю ділянку фронту. Збройні сили Російської Федерації продовжують пробиватись в напрямку Воздвиженки, від якої менше ніж 5 кілометрів до траси, що з'єднує Покровськ і Константинівку. Цього тижня вороги зуміли практично повністю захопити Новоолександрівку, а також розширити зону свого контролю на північ від неї. Окрім того, наступаючи на Новопокровський, вони відкинули сили оборони на 500 метрів на ділянці протяжністю 2,5 кілометри. Однак ЗСУ стримали наступ окупантів на Сокіл. На цьому фронті в росіян залишається значний простір для маневру в різні сторони. А наші оборонні лінії тут готують, виходячи з оперативної ситуації, а не заздалегідь. Тож масштаби загрози від рашистів на цій ділянці постійно зростають. На південному фланзі пост Авдіївського фронту ворог розширив зону контролю біля Уманського, але не зміг нічого зробити з нашими захисниками Яснобродівки і Новоселівки першої. По всій протяжності цього фронту ЗСУ знищує значну кількість техніки, а наступати окупантам стає все важче. Вугледар і Південний фронт. У районі Вугледара росіяни продовжують поступово реалізовувати свій план захоплення міста з півночі. Хоча все це відбувається вкрай повільно і вони втрачають дуже багато техніки та людей, але тенденції простежуються чіткі. Так, за останні два тижні рашисти зуміли відтиснути лінію фронту на південь від села Побєда, а також пробитись на кілька сотень метрів біля Володимирівки і Солодкого. На Бердянському напрямку ворог практично завершив повторну окупацію Старомайорського. ЗСУ далі контролюють лише північні околиці села. Також росіяни продовжують наступ на сусіднє Урожайне, але тут сили оборони втримують більшість території і не дають противнику просуватися вглиб. Очищення неба над Кримом. Кримське ППО, яке колись було найбільш дієздатною і насиченою після Москви, зараз стало дірявою, як решето. ЗСУ значно наростили інтенсивність ударів та знищення всього, що колись обороняло Крим від наших ракет і дронів. Днями в Джанкої уразили зенітний ракетний дивізіон С-400 та С-300. Перед цим у рамках кількох днів удари були спрямовані на Чорноморське, Красноперекопське, Сімферополь, Первомайське, Євпаторію, села Наумівка та Михайлівка Сакського району. Прикметно, що новітні комплекси С-400 у Криму починають закінчуватись, і ми все частіше знищуємо застарілі С-300, які не здатні зупинити цілу низку ударної номенклатури. Партизанський рух теж повідомив, що російським військовим рекомендують почати евакуацію своїх сімей з півострова. Унікальні удари по Росії. Уперше за час війни наші дрони прилетіли на аеродром Моздок, що за 1000 кілометрів від України в Північній Осетії. Там базуються літаки, які завдають ракетних ударів по Україні, зокрема дальні бомбардувальники Ту-22М3, з яких запускають крилаті ракети Х-22 і носії кинжалів Міг-31К. Наразі результати удару невідомі, але долетіли. Це перший етап, далі буде більше. Ураження найбільш сучасного російського винищувача Су-57 на аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області – це надзвичайно потужний репутаційний удар по Російській Федерації. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.